1918 році відбувся бій під Крутами. Через 100 років, у 2022-му, цей бій відбувся знову. Історія повторюється, але фінали цих битв абсолютно різні. Давайте порівняємо ці битви. У січні 1918 року Українська Центральна Рада проголошує Четвертий універсал, за яким Українська Народна Республіка стає самостійною, незалежною, суверенною державою. В цей же час більшовицька армія прямує до Києва. І у січні 1918 року відбувається бій під Крутами між радянськими військами, очолюваними колишнім підполковником царської армії Муравйовим, їх було понад 3 тисячі чоловік, та об'єднаним загоном українських добровольців, який складався з курсантів, військової школи та студентів, близько 500 чоловік, на чолі з сотником Омельченком. В цей же день відбувається більшовицьке повстання на заводі «Арсенал», і вся верхівка їде туди. Ця ситуація породила багато міфів, нібито верхівка кинула молодих хлопців. Але насправді це було логічно поїхати і вирішувати питання із повстанням. Бій йшов протягом 6 годин, після якого треба було всім воїнам зібратися в одному місці. Коли війська зібралися, то побачили, що немає одного загону. І зрозуміли, що 32 молодих хлопців пішли в іншу сторону і попали прямо в полон до більшовиків, де були закатовані і розстріляні. Під час розстрілу хлопці співали гімн. Зараз цих воїнів називають першими українськими кіборгами, адже вони зупинили агресора на 4 дні, що дозволило нам підписати Берестейський мирний договір. Вже на початку лютого більшовикам вдалося вступити до Києва. Інформації по бою під Крутами в 2022 році зовсім мало, поки що. Між селами Пам'ятне та Хороше озеро відбувається бій між Збройними силами України і теробороною та військами Російської Федерації. Но цей бій закінчується по-іншому. На цей раз ми отримуємо перемогу. За свідченням громади, тут знайшли майже 200 тіл загиблих російських солдат. Перед боєм росіяни обстріляли пам'ятник героям Крут і на їхньому фоні фотографувалися. Дуже, як на їх погляд, напевно, символічно. Але ми вистояли, дали відсіч. Через 104 роки ми показали, що ми можемо. У нас вийшло відбити відсіч. Хоча сили у арміях і цей раз дуже різняться. Разом до перемоги.